Головне за тиждень, що минає, це «Віка підсумки». Вітаю. В студії працює Олена Берестенко. Розпочинаємо з резонансу. У самому центрі Черкас, прямо в кав'ярні з відвідувачами, вбили черкащанина Михайла Козлова, якого ЗМІ називають то кримінальним авторитетом, то бізнесменом. По факту ж він мав охоронну фірму та був засновником громадської організації. Вбивці Козлова загрожує від 10-15 років до довічного ув'язнення. У мережі з'явилося просто таке шокуюче відео розстрілу чоловіка. Видно, як людина з автоматом заходить у кафе, оглядає його в пошуках жертви і здійснює з десяток пострілів у Козлова з відстані у 2 метри. На відео чітко видно, що поряд з місцем вбивства також сидить жінка з малолітньою дитиною. І ще одна новина, яка сколихнула Черкаси – це ухвала суду у справі Іллі Новікова. Після його удару кулаком, нагадаю, ще 2016 року помер 29-річний кам'янчанин Сергій Бондаренко. Хлопець помер в лікарні, не приходячи до тями. Рідні загиблого від самого початку сумнівалися у справедливості правосуддя, а от умовний термін замість 8 років за ґратами. Така ухвала колегії суддів під головуванням Юрія Биби. Виходить, що тепер Новіков відповідатиме тільки за хуліганство та за не навмисне вбивство, а не за нанесення тяжких тілесних ушкоджень, що призвели до смерті. Він піде, посидить рік, подадуть на пересуд, знов посидить рік і його випустять. У цілі 2 роки він буде сидіти, а моєї дитини ніхто вже мені не верне. Україна продовжує адаптивний карантин. Черкащина вже в помаранчевій зоні. У обласному центрі тим часом не вщухають дискусії довкола щеплень. Антивакцинатори навіть виступили проти прямо у стінах мерії. Дивимось. Не проти щеплень, але проти примусу. Із таким основним закликом кілька десятків містян звернулися до владців. Передусім викладачі шкіл, садочків та позашкілля, мовляв, чули, що невакцинованих вчителів не допускатимуть до роботи, ба й більше можуть звільнити. Ми хочемо спокійно навчати дітей і, на жаль, або може й добре, але ми цим пишаємося. У нас в нашій школі не буде показника такого, як потрібно, тому що викладачі вибрали таку позицію. Зараз хочемо запитати юриста, як нам діяти, тому що кажуть, що четверга з 23 числа вересня заклад може перейти навіть вже не на дистанційне навчання. Держава, як законом України про захист населення від інфекційних хвороб, так і дорожньою картою запровадження вакцини від коронавірусної хвороби, зазначає про добровільність вакцинації для усіх груп населення. Однак на даний момент ми бачимо початок тенденції із надання переваг вакцинованим особам, зокрема в контексті галузі праці. Підтримати організаторів мітингу прийшли черкаські духовенства. У нас є священнослужителі вакциновані, є невакциновані. У нас немає ніякого примусу, ніяких заборон. Тобто кожен вирішує по своїй волі. Але коли до нас звертаються уже парафіяни наші і говорять, що їх примушують скритою формою вакцинуватися, що ми вже бачимо, що будуть введені зелені паспорта якісь дискримінаційні, то, звичайно, ми хочемо реагувати на це і закликати зупиняти це. Організатори заходу вакцинацію називають експериментом над людством, участь у якому брати категорично не хочуть. Є така громадська організація «Багнет націй», у них є офіційна відповідь від МОЗ, що вірус не виділений був в Україні. Друге – ПЛР-тести. Сам винахідник ПЛР-тесту Керрі Моріс сказав, що цими тестами нельзя визначити ніякі віруси. Щоправда, вислухати позицію владців антивакцинатори були не налаштовані. Протягом останніх тижнів спостерігається різке збільшення захворюваності і показника госпіталізації. 15-38, 16-43, 22-89. Держава завжди інститут приймає. Народ є найвища влада. Народ, держава. Нині, за словами Всеволода Кульчинського, із діагнозом коронавірус у лікарнях міста 127 пацієнтів і лише двоє з них вакциновані. Я хочу собі поставити вже питання, що я тут роблю, правда. У нас за останню добу поступило 30 хворих, померло двоє. І ці всі люди, мабуть, також колись не сподівалися, що їх торкнеться ця проблема. На сьогодні майже 300-тисячні черкаси мають лише 40 тисяч вакцинованих.
Зима не за горами, а керівництво одного з черкаських училищ намагається виселити з гуртожитку жителів. І це перед опалювальним сезоном. Директор посилається на відповідне рішення суду про аварійність будівлі і каже, що люди мешкають там на незаконних підставах. Мешканці стверджують, що отримали свої кімнати офіційно ще 15-20 років тому. Охайна кімната, свіжий ремонт та новенькі вікна. Вчителька Надія Морозова ось уже 17 років настільки може, так і створює домашній затишок у своїй скромній оселі в студентському гуртожитку. Кімнату вона отримала за ордером від міського управління освіти, як молодий педагог. Це приміщення було для зберігання інвентарю техпрацівників. Тобто стеля була в дірках, вікна були, отак от рука проходила під віконня. Таких, як пані Надія, тут ще понад сотня жителів, 35 з яких – неповнолітні діти. Здебільшого кімнати тут давали працівникам освіти, медикам та поліцейським. Наприкінці 90-х 13-те черкаське училище не могло заповнити гуртожиток студентами, а жильці допомагали сплачувати комунальні платежі і потроху робили ремонти проводки та каналізації. Ордери та прописки у паспортах у всіх на руках. Це всі офіційно. Печатка. Директор. Мене поселяв директор 8-го ПТУ сюди. Відповідно, давали отакі документи. Та місяць тому усіх мешканців гуртожитку керівництво освітнього закладу повідомило про примусове виселення. Училище, якому належить приміщення, увійшло до складу багатопрофільного регіонального центру професійної освіти. Новий директор заявив, що приміщення аварійне, а управління ДСНС через суд це підтвердило. Люди в розпачі, адже до 7 жовтня їм треба забратися з гуртожитку разом з речами та малими дітьми. З нашими доходами і з нашим оцим надбаним, що в нас є, холодильники, мікроволновки, я не знаю, меблі, навіть шкаф, ми не знаємо, куди його нести. Ми не можемо його закинути в чужі гаражі, щоб воно згнило. Головний офіс багатопрофільного центру знаходиться за 120 кілометрів від Черкас, у селі Мокра Калигірка. Телефоном його директор повідомив, що є рішення суду про визнання будівлі непридатною для проживання, і він буде його виконувати. Крім того, зазначив, жителі ніяких ремонтів у приміщенні не робили. Вони банку краски не куплять для того, щоб десь стіни покрасити, щоб привести у порядок іменно вхідну частину. Я мені ті ще надавав. А тепер, ті, хто не виселяться, то є виконавча служба, яка займається цими питаннями. Я до цього відношення не маю. Підтримують дії директора і в обласному профільному управлінні. Кажуть, зараз студентів вистачає, аби заселити ними гуртожитки, а от жителям ці кімнати видавали тимчасово. Зараз сказати, що, наприклад, чи я своїм вольовим рішенням, чи там міністерство, бо це державне майно, змусить директора не виконати рішення суду, ви розумієте, що цього не може бути. Куди бігти зі своїми проблемами, мешканці гуртожитку не знають. Люди вже отримали повідомлення, що 7 жовтня керівництво центру має відключити приміщення від централізованого електропостачання. Кожен четвертий учень закінчує школу з якимось хронічним недугом. Запобігти принаймні кишково-шлунковим вирішили у Черкасах. Тут збираються реформувати систему шкільного харчування. Нове меню вже почали тестувати у двох закладах. Дегустувала оновлені обіди і наша знімальна група. Настя та Богдана вже випускниці. Шкільну їдальню майже не відвідують, бо як дорослі слідкують за фігурою. В основному всі в буфетах там купували булочки, щось солодке. А зараз, в принципі, коли ти стаєш більш дорослою, ти вже усвідомлюєш користь харчування і вже з дому можеш взяти собі щось корисніше. Сьогодні дівчата із цікавістю розглядають оновлене меню. Реформу шкільного харчування підтримують обома руками. Я гадаю, те, що краще було б, якби у нас було побільше овочів, також давали б якісь фрукти, тому діти б більше б ходили. Такі побажання експерти врахували. Робитимуть ставку на сезонні овочі і фрукти. У них, мовляв, найбільше біологічно активних речовин. Збільшиться також і норма курятини та морської риби. Ретельніше підходитимуть до якості та вмісту решти продуктів. Вершкове масло, як підтвердила, я вам скажу, головне – це норма. І от масло вершкове треба додавати за нормою. Збільшення його гальмує засвоєння. Коли ми не додаємо, потерпає вся гормональна людська система. Особливо це є травматичним для дітей. Тому вершкове масло повинно бути обов'язково кожного дня. Нове меню потребує і нового підходу.
Це все незворотно, і ми повинні займатися шкільним харчуванням, оснащенням тих же шкільних їдалень нормальним інвентарем, посудом і так далі, тому що все у наших шкільних їдальнях, як сьогодні було зазначено, не змінювалося нічого з часів Радянського Союзу. Жанна Котенко – підприємиця. Її кухарі обслуговують 4 міські школи. До нового кулінарного виклику, говорить жінка, вже готові. Пройшли курси підвищення кваліфікації. Тепер мріють про нове обладнання. Ми недавно були в Києві, ми заходили в гості в різні школи, ми дивилися на обладнання, тому що сьогоднішнє меню требує другого обладнання, це вже сучасний пароконвектора, духові печі, це зовсім по-другому, щоб було інше меню, інше має бути обладнання. Нове обладнання стане найвитратнішою статтею харчової реформи, говорить у профільному департаменті мерії, тому закуповуватимуть його поетапно. В цьому році планується облаштувати школи мармітними лініями. Це саме такі лінії, які підтримують страву в теплі, і страви завжди теплі. На те, що скаржаться батьки і учні. Сама ж реформа шкільного харчування ще доопрацьовується. Запустити її планують із наступного навчального року. Нині ж у тестовому режимі меню опробовують у 2 міських школах – 9-й та 28-й. Ось такі справи. Я дякую, що ви з нами. Побачимось.